тягтимуть українців масово до військкоматів, а якщо так, то кого? Воєнний стан і указ президента передбачають часткову мобілізацію. Таких в Україні було вже 6. Нічого страшного не відбулося, але сумніви мучать усіх. Більше про хвилі мобілізації і перспективи нової Станіслав Фещенко розповість. На цей час проведено 6 хвиль мобілізації. Усі вони належать до періоду 2014-15 років. 7-ї хвилі за відсутності різкого погіршення ситуації на фронті наразі не планується. Це стаття Вікіпедії про мобілізації в Україні. Імовірно, вже незабаром вона зміниться, бо впроваджений воєнний стан означатиме ще одну мобілізацію – часткову. Щоправда, президент має видати окремий указ про неї. Перша в історії України мобілізація датована 17 березня 2014 року, наступного дня після так званого Кримського референдуму. Тоді до лав Збройних сил приєдналося 35 тисяч українців. На хвилі патріотизму проблем із набором добровольців не було. 2014-го видані ще 2 укази про часткову мобілізацію. Підставою стали бої за Слов'янськ, Лисичанськ та на східному кордоні. Загалом у перший рік війни мобілізовано 105 тисяч українців. 3 наступні хвилі – це 2015-й. На початку року українські війська залишили Донецький аеропорт та Дебальцеве. Надія звільнити Донецьк відсунулася у часі. Загалом упродовж року стало до служби 104 тисячі нових бійців. Наступні 2 роки про мобілізацію говорили, але не здійснювали. Українська армія поповнювалася професіоналами, які заступали на контракт і зарплату. І от сьогодні виник привид чергової 7-ї хвилі мобілізації. Однак усіх підряд до війська не тягнутимуть. Ось попереднє роз'яснення від Міністерства оборони. Які ж цілі переслідує часткова мобілізація? Необхідність посилення створених угруповань військ, підвищення готовності держави за результатами буде. Нарощено бойовий склад військ, особливо в зоні ООС. Посилено державний кордон, посилено прикриття об'єктів. Як видно з роз'яснення, Міністерство оборони не потребує тотального призову. На засіданні РНБО Петро Порошенко також заявив, що негайної мобілізації не буде. Але резерву першої черги слід бути напоготові. Резерв першої черги – це досвідчені військовики, які вже пройшли горнило війни. Станіслав Фещенко, Спецкор 2+2.